У Запоріжжі містяни прогнали свого мера. Зранку перед початком чергової сесії міськради кілька сотень активістів зібралися біля муніципалітету, аби змусити Олександра Сіна піти у відставку. На допомогу мітингувальникам прибуло кілька нардепів на чолі з головним радикалом Олегом Ляшком. Усі гуртом через щільний коридор міліції рушили до сесійної зали. Там почали вимагати від очільника міста піти добровільно. Активісти звинуватили Сіна у хабарництві та тісній співпраці із кримінальним авторитетом Анисимом. Пригадали йому і зраду партії «Батьківщина», від якої той переміг на виборах, а потім перекинувся до регіоналів. Деякі депутати, допоки тривала сварка, крадькома повтікали. Із залу кворуму не було, тож активісти наполягали на письмовій заяві. Після 2 годин облоги мер таки здався. Разом із секретарем міськради вони написали заяви. Втім, навіть після написання заяви Олександр Сін залишився керівником міста. Його відставку мали підтримати депутати. Про це питання на засіданні міськради, яке відбулося вже по перерві, не подали навіть у порядок денний.